Мої вітання вам, друзі. Хочу вам повідомити важливу інформацію, яка буде стосуватися тих батьків, у кого діти, знову ж таки, проживають в Польщі. І ви отримуєте на них 500+. Тому що, друзі, будуть зміни в ЗУСі. І ЗУС, тобто Заклад убезпечень сполучених, дістане таку інформацію від Стражі Гранічної про те, коли ви покинете територію Польщі. Адже ви знаєте, що по правилам ЗУСу ви можете виїхати не більше як на місяць за кордон. І якщо ви виїжджаєте на більший термін, то ви вже не повинні отримати 500+. Тобто, фактично, ви повинні сповістити ЗУС про те, що ви покинули територію Польщі, або ж просто відмовляєтеся від доплати 500+. Для цього потрібно звернутися або ж до осередку ЗУСу, тобто до закладу убезпечень сполучених безпосередньо, або ж скласти заявку через ПУЕ ЗУС. Ну і звичайно ж, ті громадяни України, які приїхали до Польщі після 24 лютого, багато з них складали такі заявки на отримання допомоги від ЗУСу 500+. Ну і звичайно ж, багато з наших українців думали, що все пройде і вони в Україні будуть отримувати ці гроші. Це і нормально, я нікого не осуджую, тому що близько 700 тисяч дітей зараз, на які оформили ці внески, повинні були б отримувати ці 500+. Ну і звичайно, вони їх отримують. Але ЗУС хоче вставити палки в колеса і забрати ці гроші в тих людей, які покинули територію Польщі. Нагадую, друзі, що ця зміна стосується не лише українців, а всіх громадян, які знаходяться в Польщі, і ці громадяни отримують на дітей цю доплату в 500+. Ну і звичайно ж, якщо ви покинете територію більше як на 30 днів, то Страж Гранічна передасть ці дані до ЗУСу, і ЗУС, звичайно ж, буде це бачити, припинить вам доплату, і ті громадяни, які виїдуть більше як на місяць і отримують ще одну надплату за той місяць, який вони вже не були в Польщі, будуть зобов'язані повернути цих 500 злотих до ЗУСу саме на цей банківський рахунок, який ви зараз бачите на екрані. Що ж буде, скажете ви, Сергію, коли я не поверну ці кошти? Чесно, друзі, не знаю. Будемо бачити, як це в майбутньому буде виглядати. І, до речі, це буде стосуватися не лише 500+, а також і родинного капіталу опікунчого. Тобто програма «Родинний капітал опікунчий» до 12 тисяч злотих на кожну другу і третю дитину від 12 до 36 місяців. Це також буде враховуватися. І ще одна зміна, друзі. Для того, щоб контролювати всіх тих українців, які отримують гроші на дітей в Польщі, ЗУС впровадить таку зміну, що якщо ви отримуєте таку допомогу або ж плануватимете отримувати, то ЗУС буде вам надсилати повідомлення про те, що ви до 3 днів повинні будете з'явитися до тієї чи іншої плацівки, тобто до відділу ЗУСу. І, звичайно ж, подати внесок особисто, або ж підтвердити те, що ви знаходитесь на території Польщі, ну або ж донести ті документи, які потрібно для ЗУСу. Чи приємні, чи неприємні це новини, я думаю, що ЗУС просто хоче себе забезпечити, щоб недобросовісні громадяни не користувалися такою можливістю і не грабували таку країну, як Польща. Тому що звичайні громадяни, які тут проживають і платять податки, просто платять податки за те, щоб чиїсь діти отримували ці гроші. Тобто все в цьому світі повинно бути чесним, правильно? Я думаю, що ви з цим погоджуєтеся. Так, в Польщі немає війни, є в Україні, там дуже сильно потребують грошей, але є сотні і тисячі програм, які допомагають нашим українцям. Але ніколи не потрібно надіятися на допомогу. Допомогли, коли був найскладніший час, а тепер потрібно заробляти. В свою чергу ми також збираємо на автомобіль для військового госпіталю в Україні. Ми продовжуємо це робити і будемо робити, поки на нього не назбираємо. Всі реквізити ви зможете знайти в описі під це відео. І пам'ятайте, що допомагати можна не лише коли ти багатий, а коли ти є добрий, і кожна гривня, пам'ятайте, що врятує чиєсь життя. Ну і звичайно ж, друзі, побачимося в наступному випуску. Всі посилання на джерело інформації ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, діліться цим відео з вашими друзями. Та до наступного випуску.